Літо не за горами, а тому жінки те й роблять, що намагаються довести своє тіло до ідеальних форм. Задля цього часто вдаються до методу схуднення через дієти. Якщо така дієта з різким обмеженням по будь-якому інгредієнту буде тривати довше місяця-двох, звичайно, це приведе до серйозних зрушень в здоров'ї, зокрема функціонування ендокринної системи, репродуктивної системи. Буде порушення, може виникнути порушення функції печінки, нирок тощо. Тому, якщо дієта, та ви хочете сидіти на дієті більше 2-3 місяців, чи вибрати собі якусь модну дієту за саме за систему харчування на все життя, то зазвичай треба порадитися своїм лікарем. Людям з хронічними захворюваннями нирок, печінки, ендокринної системи треба бути дуже обережними з використаннями дієти, аби не погіршити стан свого здоров'я. Завжди, навіть якщо ви користуєтеся дієтою з інтернету або дієтою по пропису нутриціолога, не лікаря, покажіть цю дієту, яку ви збираєтеся використовувати, своєму лікуючому лікарю. Різні біодобавки, як правило, рекламуються безпідставно, і вони не мають ніякої доказової бази, тому можуть тільки нашкодити організму людини. Дослідження йдуть, але вони, наприклад, на щурах. Тобто, я вважаю, що людина від щура далека істота, тому мені не підходить те, що впливає на щура. А особисто кожна людина обирає для себе. Дієтологиня радить не слідувати модним дієтам, а харчуватися збалансовано і турбуватися про своє здоров'я. Ні одна система харчування не має переваг перед іншою в плані зниження ваги. Має значення рівень дотримання дієтичного харчування. Тобто, якщо ви довгостроково робите це, якщо ви не якихось качель для свого організму не будете робити з одного боку в другий, зможете користуватися просто правилами здорового харчування, правильно рухатися, вести правильний образ життя, все буде добре, вага буде триматися на нормальному рівні. До літа варто готуватися з січня, маленькими стабільними кроками йти до своєї мети. 99% людей скажуть, це неможливо в певних обставинах. Що би я порадила? Перше, починайте займатися або спортом, або рухатися щоденно, уже не відкладаючи цього. Обмежте цукри. Це просто приберіть їх на 2 тижні. Збільшіть кількість овочів в вашому раціоні. Вживайте достатню кількість білка. Запишіться на масаж, в басейн. Найважливіше, що ви можете зробити для свого здоров'я, це турбуватися про свій організм незалежно від пори року.